Картини, що оживають завдяки сучасним технологіям. В музеї українського живопису виставку робіт художника Івана Марчука презентували у двох варіантах – класично та у діджитал-форматі. Творчий спадок митця налічує близько 5 тисяч робіт. Організатори виставки зібрали експозицію із 43 творів, які влучно характеризують кожен із етапів творчості Івана Марчука. По-справжньому можна стверджувати, що мистецька постать Івана Марчука – це явище легендарне, як у контексті українського мистецтва, так і в мистецтві світовому. Врешті, це був той майстер, який так чи інакше винайшов власну манеру, власний стиль. Він звернувся до українських першочерел нашого національного модернізму в мистецтві і таким чином провадив суто українську лінію у своїх мистецьких інтенціях. Новинка музею українського живопису – сучасна діджитал-галерея під назвою «Арт-Ерія». Там завдяки білим стінам, дзеркалам і проекторам оживатимуть картини. Доповнює демонстрацію музичний супровід. Організатори кажуть, створення такої галереї – вимога часу. Окрім звичайних, звичних нам експозицій з класичних, не обов'язково класичних, а просто класичної експозиції картин, можна буде побачити ще і діджитал-галерею. Тобто відеоарт створений на основі власне цих картин. І молодим людям буде цікавіше зовсім юним, бо людство розвивається, цього нікуди не дінешся і вже якби не можна ігнорувати якісь такі сучасні технології. Світові практики показують, що подібний формат мистецтва він дуже дієвий. В Україні можна сказати, що це після київського майданчику у Дніпрі перший крок проведення виставок подібного формату. В будь-якому разі дані два проекти, які співіснують у межах однієї виставки, вони взаємодоповнюють один одного, і тому глядач може отримати найбільш повне уявлення про життєвий та творчий шлях легендарного митця. Відвідувачі виставки діляться. Приємно бачити новий формат галереї у Дніпрі, який приваблює все більше людей. Я бачила раніше подібний зал тільки в Києві, то, що з'явився такий у нас, це круто. Він дуже здорово передає атмосферу самої виставки. Потім ходиш і дивишся на картини, зовсім як-то вглядаєшся в них, що ли, більше. Виставка дуже емоційна, особливо є там картина з червоним сонцем, яка просто стоїш і вона тебе поглинає. Я думаю, що такий формат стане дуже цікавий для дітей, підлітків, яким зазвичай дуже складно зацепитися за мистецтво, над яким треба стояти і думати. Виставку робіт Івана Марчука «Секрети геніальності» вже показували у Києві. У Дніпрі експозицію можна побачити до 10 травня. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.